Конечно, надеялись на такой результат, потому что девчонки очень готовились, очень старались. Это основной чемпионат, на который готовится с января месяца была подготовка и по сей день. На чемпіонаті України з велоспорту на треку про себе дівчата заявили з першого змагального дня. Стали третіми в півфінальних заїздах. Рахунок медалям відкрили Дарина Біляк, Анастасія Калашнік і сестри Ірина та Вікторія Лазурко. У фінальній гонці за бронзу велосипедистки випередили команду-суперницю з Волинської області на 21 секунду. Я особисто не очікувала такий результат, тому що зазвичай ми їздимо по дівчатам, а зараз ми виступали по старшій категорії. Тобто дівчата були набагато більше та сильніші, і третій результат – це неочікуваний був для нас. Втриматися на треку можуть далеко не всі спортсмени. Головне, радять велосипедистки, не упустити момент із самого початку. Це не просто трек, дуже там великий віраж, і щоб втриматись, треба розганяти скорість не менше 30 кілометрів. Але ми не раз там бували. І ми вже були приготовлені до цього, і ми вже знали, що боятися тут нема чого. Треба просто зібратися своїми думками, свою силу, взяти все в свій кулак і просто показати свій результат. На чемпіонаті України з велоспорту на шосе до бронзової четвірки долучилася ще одна велосипедистка Еліна Гусельникова. Я вважаю, що мені трошки тяжкіше, ніж дівчинкам було, тому що я недавно перейшла. Вони мене підтримали. Мені було легше тим, що в мене була команда, і вони мене підтримали, і от ми зайняли перше місце. Звісно, було тяжко їхати в гонку, але потім, коли ти знаєш свій результат, ти пишаєшся собою. У перегонах на шосе в стартовий день змагань хмельницька команда посіла перше місце. В індивідуальній гонці відзначилася Дарина Біляк. Дівчина другою дісталася фінішу. Траса була більшість рівнина, але я зібрала силами і мені все ж таки вдалося заїхати другою. Дівчат було багато, були сильні дівчата, сильні теж були дівчата. Перше місце зайняла дівчинка з Києва, теж наша хмельничанка. Наступного дня чемпіонату в груповій гонці хмельничанки стали другими. Найкращий результат тут показала Ірина Лазурко, яка нині очолює всеукраїнський рейтинг велосипедисток. Зібралася силами, я на фініш заїхала друга. Траса була важка, конкуренція була дуже сильна. Були дівчатки з Києва, були дівчатки з Миколаїв. Настрій був чудовий, я була готова показати найкращий результат. Велоперегони на шосе для спортсменів стали справжньою перевіркою на витривалість. Шосейные гонки очень тяжело, потому что на треке мы выступаем в помещении. Там нету солнца, нету этой жары, а на шосе девчонки выматываются полностью, не хватает воды. Если погодные условия жаркие, очень тяжело девчонкам ехать. И так же само ребятам. Хмельницькі хлопці у велогонках на шосе стали дев'ятими, а на треку посіли восьме місце. Такі результати є значно кращими порівняно з минулими роками. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.